На сході України досі триває антитерористична операція, тому більша частина цього випуску стосуватиметься саме її. Сьогодні дивіться, демобілізація строковиків минулорічного призову переноситься. «Укроборонпром» шукає шляхи безпілотного виробництва. У Литві проходять натовські навчання «Чорна стріла», а Росія поріже найбільший розвідувальний корабель у світі. Починаємо з українських військових новин. Строковиків, призваних до війська минулої весни, можуть затримати на службі через агресію Росії максимум на півроку. 6 тисяч юнаків демобілізують лише після відповідного указу президента України, повідомили у Головному управлінні персоналу Генштабу. На позиціях терористів після трагічного бою біля Краматорська наші військові знайшли чергові докази причетності Росії до конфлікту. Там виявлено порожні контейнери від гранатометів РПГ-22, РПГ-26 та гільзи від снайперських гвинтівок російського спецназу. Старший син виконувача обов'язків міністра оборони Михайла Коваля Василь служить у Національній гвардії України. Його підрозділ з перших днів АТО протистоїть терористам на блокпосту біля Слов'янська. Про це повідомив секретар РНБО Андрій Парубій. Повітряні сили відновили боєздатність 5 підрозділів зенітних ракетних військ. Підприємство «Укроборонпрому» ремонтує та модернізує вже 10-й комплекс С-300. А на відновлених ЗРК «Бук-М1» відтепер замість російських радіолокаційних станцій встановлюватимуть вітчизняну систему від підприємства «Іскра». Цього тижня почалось 56-те міжнародне військове паломництво до французького міста Люрт. Зазвичай на святі місця, де збираються представники понад 30 армій світу, їздить приблизно півсотні українців. Цього разу лише 5 священнослужителів відправились до Європи. Початок антитерористичної операції на Донбасі шокував наших військових. Захищати свій регіон від бандитів заважало власне ж населення із проросійськими поглядами. 22 роки українська армія розвалювалась, а практикувалась по-бойовому хіба що у миротворчих місіях. До чого це призвело? Дивіться у сюжеті. Пляшками, камінням та шинами – так 9 травня в Маріуполі вітали українських військових. На сході наша армія для багатьох – гість небажаний. Українських солдатів і офіцерів тут зустрічають вороже і називають не інакше, як фашисти та бандерівці. Війна йде дуже інтересно. Ми вперше не можемо йти по теренах своєї землі, українські воїни, розумієте? Взяти колону, коли резервісти наші йшли через місто, через Краматорськ, 25-ї повітряно-десантної бригади. Їх заблокували місцеві жителі, оточили бойові машини, а через кілька хвилин, через півгодини за їхніми спинами вже стояли кремезні чоловіки з ручними гранатометами. Наші люди не могли нічого зробити, тим більше, що ці резервісти всі були з Донецького краю і з Дніпропетровського. Упоєні примарними обіцянками про краще життя, зомбовані пропагандою російських ЗМІ, українці все частіше стають розмінною монетою в руках великого брата. Мирних жителів бойовики використовують як живий щит. І пускай попробують хтось із числа військовослужбовців стріляти в своїх людей, за которыми ми будемо стояти ззаді, не вперед, а ззаді. Пускай не попробують стріляти в жінок і дітей. Є наукові дослідження, які говорять про те, що в складній ситуації з одного боку може діяти не більше 20-25% людей адекватно, а застосовувати зброю на враження готові тільки 2-3% людей. Про введення воєнного стану мова поки не йде. Українські військові діють за законами мирного часу. Їхнє головне завдання – відтіснити та блокувати терористів, поки проти них діють спецпідрозділи СБУ та Нацгвардії. Та як переконати в цьому людей, які живуть надто близько до Росії? В арміях країн НАТО такі завдання виконують спеціальні підрозділи – СІМІК. Це свого роду посередники між місцевими та миротворцями. Вони допомагають жителям відновити зруйновані об'єкти і налагодити зв'язок із зовнішнім світом. Взаємодія з засобами масової інформації, з громадськими організаціями, політичними партіями. Я вважаю, що якби в українській армії були спеціальні фахівці, спеціальні підрозділи, можливо, навіть таких там блокувань техніки
чи блокувань військових частин, чи виступів проти українських військових, їх було б значно менше. Хто друг, хто ворог, нині розпізнати все складніше. Зрозуміло лише одне – застосовувати силу проти мирного населення – табу. Українським військовим слід поводитись дипломатично, пояснювати свою позицію та вислуховувати вимоги людей. От із сепаратистами і провокаторами психологи радять діяти рішуче. Говорять, навіть попереджувальний постріл матиме результат. Ті люди, які навіть служать за гроші, ніхто вмирати за гроші не хоче. Тому може знайтись кілька відчайдух, яких постріл може спровокувати на більш агресивні дії. Але таких відчайдух може бути небагато. Утім, все ж хочеться вірити в мир і людську розсудливість, а ще в те, що гасло «Народ і армія єдині» таки набуде свого практичного підтвердження по всій території України. Безпілотні літальні апарати – не данина моді, а необхідність сьогодення. Кілька таких дронів в реальному часі відображали криваві події на Майдані, але про їх використання для розвідки в АТО чомусь не чутно. Тому ми втратили 3 Мі-24 і 5 пілотів, тому у вівторок біля Краматорська загинуло 7 десантників. Чи є вихід? Дивіться далі. Про потребу оснащення Збройних сил України дронами говорили давно. Кілька років тому на 1,3 мільйона доларів було придбано ізраїльський апарат Bird Eye 400, але його подальша доля достеменно невідома. Минулого тижня державний концерн «Укроборонпром» ініціював демонстрацію українських розробок у галузі безпілотної техніки на аеродромі в містечку Бородянка. Виявляється, в Україні близько 15 підприємств даної спеціалізації. На сьогоднішній день научний, будемо говорити, виробничий потенціал частний, десь промисловий, він в научно-дослідних інститутів, він є. Тепер треба його звести, скоординувати все, що в кого є. І я думаю, що життя безпілотним літальним апаратом ми можемо в ближайший час забезпечити це. Нині уваги заслуговують розробки одного із столичних підприємств. Колишні працівники заводу «Антонов» та фанати авіамоделювання з 1996 року працюють виключно у цій галузі. Нами розроблено три основних типи безпілотників. Це безпілотник серії R100, який ви тут бачите, чуть потяжелее безпілотник R400 і найтяжелий безпілотник серії R600, який способен піднімати до 30 кг полезної нагрузки. Вони не лише розробляють та будують безпілотники, а й використовують їх з комерційною метою. Апарати, створені у кооперації, на 85% укомплектовані з українських частин. Решту купують у Канаді, Ізраїлі, Австрії, Гонконгу. Закордонна програма «Авіапілот», що керує апаратом у небі, працює дуже чітко навіть у складних погодних умовах. Один раз самоліт при взльоті, вітер поміняв направлення на 180 градусів. І переставляти катапульту, ну просто не було цілесообразним. І він полетів, ну, коли автопілот записи, які він робить, він все время робить опроси всіх систем. Коротше, автопілот справився з вітром, який не в ту сторону дув. Її спеціалісти вже розробляють власну програму керування та навіть розглядають варіант створення ударного безпілотника. Поки ж найзатребуванішою є модель R100, яка має ресурс у сотню парашутних приземлень та налітала вже 3 тисячі годин. Апарат може триматись в небі 4 години з крейсерською швидкістю 120 км за годину та вести розвідку. Питання в тому, щоб навіть ті кошти, які зараз збираються за рахунок допомоги населення, в тому числі були використані і на ці речі, тому що крім шоломів, бронежилетів, спальників, карематів, так само життя нашим солдатам зберігає і розвідувальна інформація, яку можуть забезпечити навіть цивільні безпілотні системи, які використовуються приватними структурами. Фахівці кажуть, Україні потрібно 50 безпілотників оперативно-тактичного і тактичного призначення. Але варто пам'ятати і про необхідність створення навчального підрозділу для якісної підготовки операторів дронів. І наостанок пропоную вам військові новини планети. США направить інструкторів для підготовки нігерійських військових у боротьбі з бойовиками ісламістського угруповання Боко Харам. Нагадаю, місяць тому вони напали на середню школу та викрали майже 300 учениць. Тоді місцеве населення створило власні підрозділи і вже знищило 200 терористів. З 12 до 23 травня у Литві на полігоні Рукла проходять тактично-польові навчання «Чорна стріла». До них залучено 1500 військовослужбовців НАТО. Вони відпрацьовують оборонні завдання та взаємодію між різними підрозділами. В Йорданії відбулась 10-та міжнародна виставка сил спеціального призначення «Софа».
Netflix 2014. Нею опікується король Абдала II за підтримки Національних збройних сил. Вона проходить раз на 2 роки і цього разу зібрала 350 компаній з 33 держав світу. Росія за 3 роки має утилізувати найбільший у світі розвідувальний корабель «Урал» проекту 1941. На це планують витратити не більше 20 мільйонів доларів. Його спустили на воду у 1983-му, а останні 13 років корабель служив гуртожитком для офіцерів. Аналітики кажуть, цього року витрати на модернізацію військових бронемашин у світі досягнуть пікового показника – майже 5 мільярдів доларів, а залишення військами США Афганістану може змінити пріоритети з сухопутних на військово-повітряні та військово-морські. Цим я завершую випуск і бажаю вам вірити у своїх захисників та всіляко підтримувати їх. До зустрічі!